Вопрос надежности электроснабжения является ключевым для филиала «Инфоксводоканал». Не секрет, что от этого зависит бесперебойная работа насосных станций, лабораторий, очистных сооружений. «Инфоксводоканал» проводит оперативную замену устаревшего оборудования, не дожидаясь возникновения аварийных ситуаций. Цього разу компанія повністю замінила свою трансформаторну підстанцію на водопровідній насосній станції «Головна». Співробітники «Інфоксводоканалу» кажуть, що нова техніка значно підвищить безпеку персоналу станції, допоможе уникнути можливих аварій електрообладнання в майбутньому та дозволить забезпечити безперебійне водопостачання. Время срабатывания отключения составляет где-то порядка 45 миллисекунд. То есть в случае короткого замыкания или аварии отключение происходит мгновенно и не дает развития аварии. Ну и кроме того, позволяет повысить надежность электроснабжения объекта нашего, то есть бесперебойная работа насосного оборудования. Насосна станція «Головна» забезпечує водою весь центр міста, а також частину Приморського району. Це вже друга трансформаторна підстанція, яку тут модернізували в рамках інвестиційної програми. Однією з головних задач під час реконструкції було не залишати одеситів без води. Работы по реконструкции нашего распредустройства выполнялись без перерыва водоснабжения города. То есть насосное оборудование работало. Путем дополнительных мероприятий и переключений мы обеспечивали работу основного технологического оборудования. В компанії розповідають, це далеко не перший випадок модернізації техніки та покращення якості водопостачання для одеситів. За останній час співробітники «Інфоксводоканалу» замінили кабельні лінії до очисних споруджень та водопровідної насосної станції «Південна». Незабаром розпочнеться реконструкція ще однієї хлораторної на водостанції «Дністер». Це потрібно для забезпечення надійного обеззараження води, яку подають до міста. Також планується знову оновити обладнання хіміко-бактеріологічної лабораторії, яка слідкує за якістю води. Также в планах на 2020 год у нас есть реконструкция главной канализационной насосной станции на водопровод на наливной 15. Там будет производиться замена насосного оборудования на современное фирмы Grundfos. И это будет энергосберегающее насосное оборудование. Кроме этого, в планах у нас есть прокладка напорного трубопровода от этой же главной канализационной насосной станции до очистных сооружений северные. Разом з цим тривають і поточні ремонти мереж та обладнання. Наприклад, незабаром співробітники «Інфоксводоканалу» замінять водовід в районі вулиць Львівській, Марії Демченка та Горіхової. Старі труби там вже зносилися і потребують заміни. В компанії додають, усі роботи з ремонту та модернізації потребують значних грошових витрат, що стає можливим саме завдяки споживачам, які вчасно сплачують послуги компанії. «Водоканал може осуществляти тільки за счет тарифа, тарифної составляючої, которая заложена в оплату за услуги водоотведения и водоснабжения. Поэтому мы обращаемся к жителям города регулярно оплачивать услуги эти, чтобы мы могли закончить эти работы, ну и начинать выполнять новые.